Урочисте підбиття підсумків конкурсу «Виховуємо нащадків патріотів» проходило у міському палаці дитячої творчості «Горицвіт». Організатори і гості переглянули фрагменти експозицій кращих шкільних музеїв та музейних кімнат Жовтневого району, а також відеоролики про одних з перших засновників музейної діяльності в навчальних закладах міста. За 10 років акції проведено більше 40 конкурсів, учасниками яких стали 150 тисяч дітей, педагогів, батьків, ветеранів та представників громадських організацій. Цьогоріч широкої популярності набули патріотичні конкурси «Кращий відеоролик привітання ветеранів», літературний «У тиші музейних кімнат», конкурс пошуковців «Герої живуть поруч», туристично-екскурсійний «Стежками Криворіжжя». Не знати історії своєї родини – соромно. Не знати історії свого міста – непатріотично. Не знати історії своєї держави – небезпечно. Так давайте будемо робити все те, давайте будемо досконалювати, давайте будемо продовжувати цю акцію на багато років. Грамотами міського управління освіти і науки та міської організації ветеранів нагородили більше 20 педагогів та їхніх вихованців, переможців конкурсу. 9 працівників освіти отримали подяки від Дніпропетровського дитячо-юнацького центру міжнародного співробітництва. Мы представляем киношколу, и в этом году мы принесли победу, первое место на вот этом вот чудесном конкурсе. И мы очень рады этой победе. Пригласили, так сказать, да, на роли на бабушки, ветерана, которая вспоминает о войне, о тех тяжелых временах. Как это объявляли все, ну как это страшно было. Делегати форуму стали учасниками урочистої лінійки за участю учнів 40-ї школи біля пам'ятного знаку «Не пройдуть». Вшанувавши подвиг воїнів-визволителів міста, вони також поклали квіти до пам'ятника сучасним героям – загиблим воїнам АТО. Завершився конкурс екскурсією по музею трудової слави Північного комбінату. У свої колективи учасники повезли масу позитивних вражень та планів на майбутнє. Коли бачиш, як проводиться пошукова робота, як використовується дизайнерське таке бачення тими чи іншими людьми. І, звичайно, ті кращі взірці, які є сьогодні у нашому місті, ми приносимо до свого навчального закладу. Сьогоднішня зустріч, вона також надихнула от мене як керівника про те, що ще треба зробити у нашому музеї, а може і навіть я задумалась про те, що треба і нові кімнати відкрити, тому що музей, він має бути живим музеєм.